Ми зараз будемо робити внутрішньовенну постановку внутрішньовенного катетера та внутрішньовенну ін'єкцію. Для цього нам знадобляться рукавички, серветки з промочним спиртом, сам катетер та вже підготовлена система. Накладаємо жгут спочатку. Визначаємо місце, де ми поставимо катетер. Ось тут дуже гарна вена. Одягаємо рукавички. Беремо серветку. Промочуємо місце ін'єкції від центра по колу. Беремо катетер. Знімаємо ковпачок. Визначаємо місце ін'єкції в колі вени. У нас отут з'являється кров, це означає, що ми в вені. Тримаємо голку на місці, сам катетер посовуємо в вену. Знімаємо жгут. Притискаємо саму вену, щоб з неї не йшла кров. Беремо систему. Під'єднуємо. Перевіряємо, чи ми на місці. Ось. Пішла рідина, то означає, що ми в вені. Все. У випадку, якщо необхідно подальша евакуація пораненого, ми додатково фіксуємо саму систему до руки. Якщо у нас пацієнт йде на евакуацію в лежачому положенні, ми можемо покласти сам контейнер з рідиною під самого пораненого, щоб вода йшла під тиском його тіла. Все.